17 квітня, вівторок, триває інформаційний день на Суспільному Чернігова. На малих річках Чернігівщини пройшов пік повені, на великих вода продовжує прибувати. На Низовині, затоплені повеневими водами у селі Дрімалівка Куликівського району, потонули двоє дітей – 6- та 10-річні брати, повідомляють в Департаменті цивільного захисту облдержадміністрації. Там зараз працює наша знімальна група. Подробиці в наступних випусках. Сьогодні, в п'яте, в Україні відзначають День пожежної охорони. Її національне професійне свято 17 квітня. Що стає на заваді порятунку людей? Чи вистачає техніки чернігівським вогнеборцям? Розпитала знімальна група Суспільного. Секунд на готовність до виїзду, до 5 хвилин для прибуття на місце. Якщо рятувальники у норматив зі зборів вкладаються, то сама дорога іноді забирає зайвий час. Не всі водії поступаються дорогою спецтранспорту із увімкненими сиренами. Наші автомобілі, якщо вони їдуть з вимкненими промисловими маячками, включена сирена, то зрозуміло, вони їдуть на якусь пригоду. Тому водіям необхідно це і звернутися хотілося б до водіїв. Якщо ви бачите, коли їдуть екстрені служби, необхідно уступати дорогу. Перешкоди на під'їздах до будівель та захаращені пожежні драбини також заважають пожежникам рятувати людей. Вкопують саме люди стовби, і це перекриває під'їзд до тієї ж саме будинку, будівлі іншої. І тому рятувальники, коли приїздять, вони не можуть вчасно, так би мовити, допомагати людям. Є проблеми і по багатоповерхівкам, це будівлі, які вище 10 поверхів, там виходи є у безпечну зону, але люди переобладнують їх під якісь складовки або ж перепланування роблять, і вони втрачають свою функцію. Ще одна проблема – застаріла техніка. Євгеній Дубина каже, що пожежних машин вистачає, проте деякі з них вже потрібно списувати. Оновлюють парк поступово. Залишилось багато ще пожежних автомобілів, пожежно-рятувальних автомобілів, які відпрацювали вже свій ресурс. Це більше 10, і є автомобілі, які відпрацювали понад 20 років, які вже давно підлягають списанню. В тому році ми отримали 5 пожежно-рятувальних автомобілів на базі шасі МАЗ. Це нові автомобілі. В цьому році вже 2 автомобілі, один на базі, це пожежно-рятувальне на базі МАЗ, отримала Бобровиця, місто Бобровиця, і ще один аварійно-рятувальний автомобіль ми в цьому році отримали. Поступово надзвичайники перестають рахувати надзвичайні ситуації, проте бувають інциденти, які запам'ятовуються назавжди. Зокрема, Микола Кутній згадує про випадок зі своєї практики. В льотному училищі общежитие горіло. Тоді приїхали і з 1-го по 4-й етаж люди просили допомоги. Тоді спасли, витягнули 2-й, 3-й, 4-й етаж. Около 100 чоловік. Ми робили просто свою роботу і все. Однак не всі ситуації, з якими звертаються до рятувальників, дійсно небезпечні. До сотні дзвінків щодня – це хибні виклики. Батьки дають дітям телефон в якості іграшки. І діти бездумно набирають номер і потрапляють на нашу лінію. Дуже багато. Сотні таких дзвінків за день може бути. Дуже багато. Платять за роботу із ризиком для життя в середньому 6-7 тисяч. Кадрових проблем, кажуть, в управлінні ДСНС немає. Діна Вонг, Тетяна Крижева, Василь Кобець. Новини на Суспільному. Акт вандалізму чи випробування часом? У Чернігові біля меморіалу Слави, що на Болдених горах, перехожі знайшли зірвану табличку із назвою пам'ятника. У поліції спростовують факт вандалізму. За словами речника міського відділу поліції Юлії Ковтун, на місце виїжджали правоохоронці, але характерних пошкоджень експерт там не виявив. Інформація про те, що на Болдиній горі лежить табличка з написом «Меморіалу», до поліції надійшла ще 13 числа. На місце приїхали працівники Чернігівського відділу поліції, експерт оглянув дане місце і зазначив, що пошкоджень спеціальних не було. Тобто можна сказати, що вона випала сама. Дана брила дуже важка і, скоріш за все, вона просто не витримала, сама випала. Поліція тримає на контролі дану ситуацію, але кримінального провадження відкрито не було. Чи вивалилась табличка через вік споруди та як збираються реставрувати пам'ятник, дивіться у наступних випусках.
І на Чернігівщині розпочали збір урожаю березового соку. Цього року у його любителів мало часу, збирання розпочалось пізніше, а завершитись може раніше, ніж зазвичай, через холодну погоду, після якої різко пішло тепло. До того ж, тим, хто хоче робити це самостійно, потрібен спеціальний лісовий квиток. Як відбувається заготівля березового соку у Берестовецькому лісництві на Борзнянщині, бачили наші журналісти. 10 днів березового соку свіжого можна летіти у космос. Дмитро Головань керує бригадою, яка збирає березовий сік у Берестовецькому лісництві на Борзнянщині. Це команда із 5 лісорубів. У сезон тиші вони тимчасово змінюють свій рід діяльності. Сік беруть з беріз, яким залишилося 10 років до зрубування. Для цього у стовбурі спочатку роблять канали глибиною 5 см, забивають спеціальні жолоби. Сік стікає ось у такі поліетиленові мішки. Треба, щоб приблизно літрів 10-15 це за добу накапує. Тобто ми приїжджаємо вранці і починаємо зливати. От, підходимо, знімаємо, наливаємо відра. Красивий сок, чистенький, свіженький. Міша стоїть у нас на бочці, приймає відра і заливає в трьохкубову бочку. Після того, як бочка наповниться, сік з неї помпою перекачують у молоковоз. Він і повезе сировину на один із консервних заводів, договір з яким укладено на 500 тонн соку. У Борзнянському держлісгоспі почали заготовляти сік з минулого тижня. Зараз 5 бригад назбирали 160 тонн. Цього року період сокоруху може завершитися раніше. Після тривалих холодів різко пішло тепло. Тим, хто хоче збирати сік самостійно, потрібен спеціальний лісовий квиток. Браконьєри лісівникам поки не траплялися. Значить, це виписується лісгоспом. Тут вказується, значить, ділянки, обсяги. От. Ну і також вартість сплати за заготівлю березового соку. Якщо там десь трохи в невеликих кількостях, то в принципі ніхто не звертається. У кінці сезону збору соку надрізи на березах лікують, замазують сумішю глини з вапном. Оксана Ільчук, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Королівство тіней відкрило свої двері для гостей. В обласному центрі учора відбулась прем'єра нової шоу-програми Чернігівського театру тіней «Fireflies». За словами артистів, програма розрахована на сімейний перегляд. Шоу відбулось з аншлагом. Як це було, бачила знімальна група Суспільного. В глядацькій залі облмуздрамтеатру «Аншлаг». Для деяких глядачів зустріч із Чернігівським театром тіней «Fireflies» уже не перша. В прошлом году вже ходили на таке мероприятие. Нам очень понравилось. Решили ще раз. Дехто ж тільки прийшов знайомитись з тінями. Стало цікаво такого плану пойти посмотреть. Ще ні разу не були. Ну, щось нове для нашого міста. Подивитися на королівство тіней прийшло і багато маленьких глядачів. Артисти театру кажуть, цього разу готували програму саме для сімейного перегляду. Ми вирішили, що от у нас такий жанр, який допомагає, скажімо, і дорослим, і дітям щось бачити своє. От. І тому вирішили, що потрібно, мабуть, батькам з дітками провести трохи більше часу, ніж у нас є якихось активностей в Чернігові. І тому зробили саме сімейного типу шоу. За словами артистів, готуючи шоу, вони не забули про дорослих. В кінці ми підготовили номер іменно для взрослих. Для дорослих і молодежі от нашого возраста, то есть это такой ремейк современной саги, скажем так. Діти ж під час шоу мали змогу зустрітися із різними казковими персонажами. У кожної дитини він свій улюблений. Чарівник. А чому чарівник сподобався? Я люблю чарівники. Чернігівський театр тіней «Fireflies» давно відомий за межами України. Вони виступали у Франції, Німеччині, Польщі, Китаї та інших країнах. Програму «Королівство тіней» також готують для показу за кордоном. Та кажуть, дебютувати з цим шоу вирішили саме у рідному місті. Олександра Денисенко, Гордій Єрмак, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. А ми вже готуємо вам для показу наступний випуск новин. Він буде на Суспільному Чернігова о 17-й годині. Побачимось.